чином, не дивно, що нові стандарти якості змушують українських пивоварів модернізувати свої лінії з розливу пива, щоб забезпечити якісний рівень кінцевого продукту. Ну то й що? Щоб варити Славутич, побудували цілком новий завод. До речі, єдиний за останні 15 років. З нуля! З нуля? Єдиний за 15 років? А ти звідки знаєш? Сам будував. Люблю Славутича.